Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, на цьому тижні продовжиться робота Конгресу Сполучених Штатів Америки і, власне, видання The Hill акцентує нашу увагу на основних подіях, які мають відбутись в межах цього часового проміжку. Отже, цього тижня Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки має намір провести голосування щодо засудження генерального прокурора Гарланда за неповагу до Конгресу. Це має відбутись майже через місяць після того, як два комітети під керівництвом Республіканської партії висунули цю міру покарання в бік генерального прокурора. Комітет з питань внутрішнього розпорядку планує розглянути резолюцію у вівторок опівдні. Далі це буде винесено на розгляд Палати представників. Судовий і наглядовий комітети Палати висунули резолюцію про засудження Гарланда за неповагу до Конгресу. Але керівництво республіканців тижнями відкладало призначення повного голосування в Палаті через невизначеність щодо того, чи було достатньо підтримки з боку республіканської партії для того, щоб це голосування було результативним. Принаймні двоє республіканців приватно заявили, що планують проголосувати проти резолюції, що є тривожним сигналом для лідерів республіканської партії. Тобто вони знову ж таки бояться, що можуть банально не добрати голосів щодо цього рішення, так, а воно за думкою республіканської партії так має бути таке резонансне, і це певний удар знову ж таки в бік демократичної партії і адміністрації Байдена. Це перша подія, яка може відбутись так на цьому тижні. Це такі плани в Палати представників. Друга подія стосується того, що юридичний комітет Палати представників планує провести слухання в четвер, 13 червня, щодо офісу окружного прокурора Манхеттена. І це відбувається після обвинувального вердикту проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі фальсифікації ділової документації. Проте офіс прокурора Брега заявив, що не зможе взяти участь у слуханнях. Незважаючи на це, голова юридичного комітету палати Джордан наполягає на тому, що Брег та інший прокурор дали свідчення саме 13 червня. 7 червня Леслі Дабек, генеральний радник окружного прокурора Манхеттена, заявила, що офіс готовий співпрацювати з комітетом, але після винесення вироку Трампу 11 липня 2024 року, нагадую, саме тоді має бути вирок. Раніше цього місяця Джордан написав листа голові комітету з асигнувань Палати представників Тому Коулу з проханням, щоб його комісія включила ряд реформ у процес державного фінансування протягом цього року. І цей ряд включає припинення фінансування ФБР та скасування федерального фінансування державних прокурорів або генеральних прокурорів штатів, які беруть участь у судовій справі. Тобто це друга подія, яка може відбутись на цьому тижні в межах роботи Конгресу, і вона має таке центральне значення, але, як ми вже розуміємо з цієї інформації, слухання може не відбутися, так, якщо не буде присутній прокурор Брег, або воно відбуватиметься за його відсутності. Ну, власне, будемо слідкувати за цими подіями у Конгресі. Тепер третя подія, яка вже стосується Сенату Сполучених Штатів Америки. Сенат збирається протягом цього тижня проголосувати за законопроєкт про захист доступу до екстракорпорального запліднення, чиє останньою спробою демократів привернути увагу республіканців до теми репродуктивних прав. Ну, я тут також би додав, що це їхня спроба чергова також привернути увагу виборців так до репродуктивних прав, оскільки демократична партія використовує цю тему як центральну під час виборчої
кампанії. Тому ми бачимо такі рухи щодо цієї теми. Проблема доступу до відповідного запліднення різко зросла після того, як у лютому цього року Верховний суд штату Алабама постановив, що ембріони є дітьми і, отже, захищені статутом штату про протиправну смерть. У березні штат ухвалив законопроект, який захищає постачальників цих запліднень від суперечливого рішення. Далі говориться про те, що багато законодавців республіканської партії заявили, що підтримують це запліднення. Але також говориться, що минулого тижня республіканці в Сенаті заблокували законопроект, який створює федеральне право на контроль народжуваності. Це теж законопроект, який відноситься до теми репродуктивності. І, власне, він не зміг бути ухвалений Сенатом Сполучених Штатів Америки. Теж можемо акцентувати увагу на тому, як, власне, Верхня Палата Конгресу буде розглядати ось цей законопроект щодо захисту доступу до екстракорпорального запліднення. І, власне, ще одна подія стосується того, що 11 червня колишній губернатор штату Нью-Йорк Куамо має дати інтерв'ю перед підкомітетом Палати представників з питань пандемії COVID. Його хочуть допитати щодо видання, як тут зазначається, смертоносних рекомендацій для будинків престарілих під час пандемії COVID-19. Відповідне слухання має відбутися у вівторок. Ось такі основні теми надає Зехіл в контексті роботи Конгресу Сполучених Штатів Америки протягом цього тижня. Я все ж таки зробив би основний акцент дійсно на питанні щодо голосування резолюції, яка стосується засудження генерального прокурора Гарланда за неповагу до Конгресу. І, звичайно, також потрібно буде слідкувати за діями юридичного комітету щодо офісу окружного прокурора Мангеттена. Ну, і з приводу Сенату ми також вже проговорили, що за цим також можна поспостерігати, але основний акцент ми будемо робити на роботі Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Враховуючи, що я відслідковую кожне засідання Палати представників, то одразу хочу зазначити, що якщо будуть проголосовані ще законопроекти, так, які будуть мати значну вагу, ми про це також будемо окремо говорити. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним Силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!